Після недовгих родумів було змінено конструкцію кріплення ленти. Такий спосіб. Шайба, яка буде впиратись в дно, а не в лонжерон, і не буде відповідно болт відривати лонжерон. Розпорна втулка, яка вже в свою чергу впирається в лонжерон. Розгружене буде дно і лонжерон. Це впирається в дно, це впирається в лонжерон. Це вся конструкція вставляється в дно. І тримати болта буде зручно. І конструкція буде триматись на цьому.